знаю, якось цим не цікавилась, якось глобально цю проблему не розглядала. І, знаєте, якось не задумувалась навіть про це. Не можу сказати, чи позитивно, чи негативно, але можу чітко сказати ні. Mm-hmm. Тобто, наприклад, якби клонувало мене, я б цього б не хотіла. Але сказати, що я до цього ставлюся негативно, ні. Оп'ять, через те, що я не, так, не розбиралась детально в цій проблемі. Надо, щоб діти рождались естественним образом, все як в природі. Отак от повинно бути. Отрицательно. Чому? Ну, ви хотіли, щоб вместо вас була другая, а ви сиділи вдома і нічого не робили. Вместо вас буде ходити хтось другой, як в Японії. Они там с ума сходят от этого. Негативно. Чому? Не знаю, якось саме слово за себе говорить. Не знаю, якось це просто само на підсвідомі якось. Ти все розумієш, що тебе клон якийсь ходить, а замість тебе робить роботу, а ти вдома якось. Життя вже таке скучне, ну і життя це ж якби рух. Треба щось робити, якісь, приймати якесь рішення, десь вирішувати якісь задачі. А просто сидіти вдома і нічого не робити, це точно не про мене. Не знаю. Ви б хотіли, щоб вас клонували? Ну, було б цікаво, але не знаю. Чесно, якщо було б таке можливо, то б, напевно, не проти. Да. Не проти, щоб вас клонували? Напевно, ні, не проти. Напевно, за. Ну, я б хотіла, щоб була б така сама я. Наприклад, я завжди хотіла собі сестру мати, в мене немає одна в сім'ї, то я б хотіла, напевно, мати таку, як я. Таку другу краплинку, так сказати, як я. Негативно. Чому? Ну, дивіться, тут є декілька боків. Перш за все, це я рахую, що з точки моралі, з точки релігії, це може визвати деякі в суспільстві заворушення, я так рахую. Тобто, окей, нехай це будуть собачки, котики. Тобто, для людей, я думаю, що ще не готові. Неправильно це. Чому, на вашу думку? Тому що клонування – це… я не можу навіть об'яснити, як це, але це неправильно. Оце я так розумію. А далі я не знаю, що об'яснити.